Вітаю! Служба новин Суспільного мовника «Єоподілля» готова розповісти про основні події в житті нашої області, які сталися у п'ятницю 20 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам день, дивіться далі. Бюджет області на наступний рік, який складе 3 мільярди 100 мільйонів гривень, більшістю голосів ухвалили депутати обласної ради на пленарному засіданні 29-ї сесії. Кримінальну справу щодо вбивства Андрія Данилюка в СІЗО продовжили в Хмельницькому міськрайонному суді. Працівники та пацієнти закладу з надання психіатричної допомоги відсьогодні можуть відвідувати служби Божі. В лікарні відновили християнську церкву. Бюджет Хмельницької області на 2020 рік затвердили. Він становить майже 3 мільярди 100 мільйонів гривень, з яких 1,2 мільярда – власні надходження. Про це розповідає директор департаменту фінансів Хмельницької обласної адміністрації Сергій Пенюшкевич. За його словами, обласний бюджет на наступний рік у порівнянні з минулорічним зменшиться на 4 мільярди 4 мільйони гривень. Чому? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Депутати Хмельницької обласної ради на сьогоднішньому пленарному засіданні сесії схвалили основний фінансовий документ краю. За нього проголосувало 57 з 65 присутніх депутатів. Власні надходження бюджету наступного року мають зрости на 97,8 мільйонів гривень. Сума дотацій та субвенцій з державного бюджету зменшиться на 4,7 мільярда гривень, розповідає директор департаменту фінансів Хмельницької обласної адміністрації Сергій Пенюшкевич. Та додає, мешканці області від цього не постраждають. Не думаю, що це чимось загрожує. Менший обласний бюджет, тому що в цьому 2019 році фінансування пільг і субсидій відбувалося через обласний бюджет. І майже 4 мільярди гривень були направлені на пільги і субсидії. У 2020 році фінансування буде здійснюватися централізовано через Міністерство соціальної політики. Тому на цих 4 мільярди гривень, безумовно, зменшились доходи обласного бюджету. Схвалений бюджет є базовим та дасть можливість забезпечити фінансування захищених статей бюджету, каже голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, депутат обласної ради Іван Гладуняк. Та додає, фінансування капітальних видатків з бюджету області розглядатимуть вже у новому році. Хоча він звучить, що ми прийняли обласний бюджет, але ми не розглядали капітальні видатки. Ми зараз розвивали в обласній раді майже 200 мільйонів, які будуть розглядатися на позачерговій сесії. І сьогодні ми розглядали тільки захищені статті. Це питання зарплата, нарахування на зарплату, енергоносії, ліки і харчування хворих. Бюджет області розподілений справедливо, хоч і коштів не вистачає на вирішення багатьох нагальних проблем мешканців краю, каже депутат обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка Тетяна Зеленко. Я не можу сказати, що я задоволена бюджетом, тому що насправді нам не вистачає на багато програм грошей, але в межах того, що ми маємо, я думаю, що кошти розподілені справедливо. Враховані всі думки наших депутатів різних фракцій, і я думаю, що будемо виходити з тої ситуації, в якій ми опинилися, у важкій фінансовій, але потрохи-потрохи будемо рухатись вперед. Задоволені бюджетом на 2020 рік і депутати обласної ради від Аграрної партії України. За словами керівника фракції Сергія Іващука, зменшення субвенцій ставить під загрозу фінансування медичних закладів області. В даному випадку я не впевнений, що районні лікарні, які несуть один із основних видів навантаження по профілактиці здоров'я, по лікуванню, сьогодні будуть отримувати тільки певну частину коштів за надані послуги, а іншу частину потрібно буде шукати десь з місцевого бюджету. Незадоволені зменшенням субвенцій з державного бюджету і представники фракції партії «За конкретні справи», каже депутат обласної ради Наталія Вишневська. Ми не задоволені тим, що цей бюджет наразі не є достатньо спроможним, адже субвенції державні в 3 рази цього року менші, як минулого року. Ті реформи, які впроваджує сьогодні уряд, не є прийнятними. Бо сьогодні зменшується фінансування освітянських закладів, медичних закладів. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Депутати підтримали кандидатуру Якова Цуглевича на посаду керівника Хмельницької обласної лікарні. Нагадаю, 5 грудня директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич виграв конкурс на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня». Про це розповіла консультант відділу інформаційного забезпечення Хмельницької облради Наталія Лужняк. За її словами, на цю посаду претендували 4 кандидатів. Теперішній очільник обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич, заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Олексій Підморняк та директор ТОВ «Подівля Медфарм» Анатолій Побережний,
Після оголошення результатів конкурсу кандидатуру Якова Цуглевича на посаді очільника обласної лікарні мали затвердити обласні депутати на найближчій сесії, що сьогодні й сталося. Нагадаємо, Яків Цуглевич очолив обласний департамент охорони здоров'я в серпні 2014 року. До цього він був головним лікарем Центральної районної лікарні Кам'янця-Подільського. У декларації кандидата на посаду, подану 1 грудня 2019 року, Яків Цуглевич казав, що має у власності будинок загальною площею понад 381 квадратний метр у Кам'янець-Подільському районі та 3 земельні ділянки. Ще одна земельна ділянка та недобудований будинок загальною площею майже 355 квадратних метрів зареєстровані на дружину чиновника. Також у декларації зазначено, що Яків Цуглевич має катер, причіп до катеру та автівку ВАЗ-2106. Готівкою директор департаменту має 250 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 30 тисяч американських доларів. Його дружина працює за основним місцем роботи в Кам'янець-Подільському перинатальному центрі і має на руках 90 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Кримінальну справу щодо вбивства Андрія Данилюка у СІЗО продовжили в Хмельницькому міськрайонному суді. Під час судового засідання не з'явилась сторона потерпілої. Жінка загиблого Яна Магелат подала клопотання про перенесення судової справи, сама ж на засідання не прийшла. В ході справи опитали двох експертів – лікаря, судово-медичного експерта Яніну Собко і судового експерта Ростислава Кітярчука. На допиті Яніна Собко розповіла, не пам'ятає, чи точно було маркування на банці зі зразками органів загиблого. Судовий експерт Ростислав Кітярчук розповів, відеореєстратор і два жорстких диски не повністю дослідив, оскільки в нього було застаріле апаратне забезпечення. Наступне судове засідання відбудеться 24 січня. Нагадаємо, Андрій Данилюк помер в стінах СІЗО 21 жовтня 2015 року. Обвинувачують у вчиненні злочину двох працівників виправної колонії Мокринського і Франківського. Конвоїрам інкримінується вчинення умисного тяжкого тілесного ушкодження, вчинено групою осіб, що спричинило смерть потерпілого. Це частина 2 121 статті Кримінального кодексу України, а також перевищення службових повноважень, що супроводжувалося насильством, застосуванням болісних і таких, що ображають особисту гідність потерпілого діями. Це частина 2 365 статті Кримінального кодексу України. Подяку від Міжнародного благодійного фонду «Об'єднання світових культур» отримала Хмельницька спеціалізована школа номер 32. Волонтерка фонду Олена Церенко каже, за внесок у навчання, виховання, розвиток та соціалізацію дітей з інвалідністю і впровадження інклюзивної освіти в Україні. У школі навчається 107 учнів з інвалідністю. За словами заступниці директора з виховної роботи Оксани Пашевської, це діти з порушеннями зору, слуху, з синдромом Дауна, аутичним розладом чи ДЦП. На спеціальних уроках побувала й кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. У класі навчається і донька, вона з аутичним розладом. На відео вчителька працює з кінетичним піском, розповідає, це заспокоює дітей. Варечка, звідси моя яблочко. Варечка, давай. Кінетичний пісок зараз вважається дуже новітнім предметом для розвитку дітей. Дітям дуже подобається, вони заспокоюються, і нам дуже для роботи з такими особливими дітками підходить. Вони тут дуже, вони забувають про все на світі. Складали ялиночку, складали сніговика. Сніжинки, те, що дітям зараз подобається. 11-річна Варя розповіла, піском цікавіше малювати, ніж на папері. Далі про те, що частіше зображує. Сніжинки, цвіточки, домики. У класі трудового навчання учні 7 та 8 класу. 14-річна Івана робить новорічний віночок, прикрашає його шишками, іграшками та гілками штучної ялинки. З дітьми працює вчителька Любов Федоренко. Готовляємо новорічні прикраси, тому що це на часі. І діткам цікаво, і вони що захочуть, забирають додому, що захочуть, залишають в класі, дарують іноді навіть. З учнями 1 класу працює Наталія Полякова. Вони люблять рухатись, люблять. Вони танцювати люблять, вони малюють дуже гарно і полюбляють це. Вони дуже полюбляють грати, от ви бачите все, пазлики, складати, їм це подобається. Жінка додає, вона переселенка з Луганська. У 2015 році переїхала в Хмельницький. Я з Луганську приїхала в Хмельницький, того, що почалася там війна. І я там працювала теж в садочку, працювала з особливими дітками.
От, і попала вже в Хмельницький і шукала собі роботу з дітками. Ну, я шукала по своєму фаху. Я дефектолог, і я хотіла працювати з такими дітками. Вихователька групи продовженого дня Світлана Молодецька робить з учнями вправу для розвитку дрібної моторики. Ось ця шнурівочка, так, вона розвиває саме дрібну моторику. Дітей координації, вони попадають шнурочком у собі такі отвори, прошнуровують, і цим самим розвивають дрібну моторику, координацію рухів. Волонтерка благодійного фонду об'єднання світових культур Олена Царенко каже, 32-га спеціалізована школа отримала відзнаку. Відзнаку за те, що ця школа є особливою, школа, яка підтримує за впровадження інклюзії в Україні, за розвиток та підтримку дітей з особливими потребами, а також за ті унікальні проекти, які проводить школа, і про ці проекти стало відомо і у столиці. Заступниця директора з виховної роботи Оксана Пашевська розповіла про проєкт «Добро починається з тебе». Працює масштабний проєкт «Добро починається з тебе». В рамках цього проєкту наші учні підготували подарунки воїнам АТО. Вони пошили власноруч маскувальні халати. Виготовляли браслетики, виготовляли листівочки. Потім вони приходили до нас в гості, подарували нам з надписами прапор України. Діти були дуже задоволені, вони були дуже розчулені, ну це дійсно їх довело до сліз. Тому що наші діти, вони насправді вміють проявляти цю турботу і виявляти свої почуття. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Гостина Святого Миколая відкрилася сьогодні в 18-й годині в середмісті Хмельницького біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де і різдвяний ярмарок. Працюватиме вона до 9 січня з 17 до 19 години. 850 пацієнтів комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний заклад з надання психіатричної допомоги обласної ради» від сьогодні зможуть спілкуватися з християнським священником, а частина – відвідувати богослужіння. На території лікарні відновила роботу Українська православна церква. І сьогодні її настоятель, отець Леонід, відправив першу службу. На перше після дворічної перерви богослужіння в каплицю на території лікарні поблизу Скаженець Ярмолинецького району прийшло півсотні прихожан. Молодша медична сестра Тетяна Позирук супроводжує пацієнтів першого відділення. На службу прийшло 11 чоловік. Захотіли самі прийти послухати службу. У нас в відділенні є молитвенники, вони моляться. Потребують доброго слова, Божого слова. Вони хочуть причастатися. Вони ходять в церкву. Настоятелем храму Святого Миколая Чудотворця став отець Леонід. Служачи при обласній лікарні, при обласному онкодиспансеру, бачимо, що дійсно в лікарні церква потрібна, бо це дійсно така лікарня для зцілення душі. І люди приходять, зціляючись душею, зціляючись духом, вони отримують зцілення тілесне. Молитвами Богородиці, спаси. В психіатрії лікують пацієнтів як лікарі медикаментозно, так і її душу лікують священники. І ми за те, щоб капеланство працювало у нас в закладі. Літургії в каплиці тепер відбуватимуться щотижня в робочі дні, щоб їх могли відвідувати і працівники закладу. Суботу-неділю, так як більшість все-таки лікарів і медичних сестер відпочивають, то буде проводитись робочий день. Каплицю відкрили після капітального ремонту. Штукатурили, фарбували, білили, мили і прибирали приміщення працівники медичного закладу, каже завідувачка пральні Ганна Замогильна. Дуже багато потрудились, поки вони це зробили і відкрили, добилися свого. Жінка розповідає, квапилися все закінчити до свята Миколая. Це дуже добре, що для людей зробили, це дуже гарно. Тим більше, що це було перед святами цими, люди не всі можуть піти вдома до церкви, а тут дуже гарно. Ремонтували приміщення за пожертви прихожан. Зі слів Віталія Климчука, заступника директора лікарні з технічних питань, люди в більшості приносили будівельні матеріали. Хто пісок, будівельні матеріали. Різні люди приходили, а ми спрацювали хорошо і зробили ремонт хорошо. Не всі пацієнти лікарні за станом здоров'я можуть приходити на службу в каплицю. Таких священики навідуватимуть у відділеннях, каже директор закладу. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 200 спортсменів взяли участь в 11-му обласному турнірі з легкої атлетики «Подільська зима» серед юнаків та дівчат 2002 року народження і молодших. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. Він розповість про їх перебіг. Обласному турнірі з легкої атлетики представлено 10 дисциплін, каже головний суддя змагань Вадим Крушинський. Це і спринт,
стрибки горизонтальні та вертикальні, мається на увазі стрибок у довжину потрійні та стрибок у висоту. Також види витривалості, які представлені такими видами, як 600, 2000 метрів та 1000 метрів, та штовханням ядра. До цих змагань повністю оновили зал для заняття легкою атлетикою. Дівчина Вадим Куршинський. Діти мають змогу змагатися і тренуватися на оновленому покритті, сучасному оновленому покритті, яке є достатньо якісне і високого готунку. У змагання бере участь спортсмени не тільки з області, але й інших міст України. Географія змагань наша достатньо широка. В більшій мірі, звичайно, у нас переважає західний регіон нашої країни, але приїхали до нас гості із Житомирщини, славнозвісна школа стрибків висоту Лонського і Київщина. На подібних змаганнях можна побачити потенціал спортсменів, ділиться головний тренер збірної України з легкої атлетики В'ячеслав Тертичний. Рівень змагань – це дитячий, але ми дивимося, що тут є багато дуже здібних дітей. Якраз ці змагання і проводяться для того, щоб могли тренери відслідковувати. Тут якраз є з таких невеличких містечок діти. Не завжди вони приїздять на чемпіонати України, але на таких якраз змаганнях можна їх побачити і відібрати найкращих для того, щоб просувати їх далі. Артем Богуцький виконав норматив кандидата майстра спорту України півроку тому. Хлопець каже, у спорті важливе місце посідає здорове харчування. Не їм якоїсь там хімії, майонезів, сухариків, чіпсів, ну і тому такого подібного фастфуду. Також хлопець вірить у деякі прикмети перед змаганнями. Не стригтися, там понеділок, п'ятниця, неділя, обходити чорних котів. Олександра Чернуха займається легкою атлетикою вже 6 років. Багато чого залежить від налаштування спортсмена, каже дівчина. Я думала, що погано виступлю, але виступила дуже добре. На 60 метрів 7,55, а на довжину 5,53. Олександрі 15 років. Дівчина хоче займатися легкою атлетикою професійно. Але якщо стояв вибір між кар'єрою і сім'єю, обрала б останнє. Коли вже захочу сім'ю створити, таких планів. Мира такого як немає, за яким я намагаюся все повторяти, але я рахую, що кумир – це сам ти, і ти маєш на себе рівнятися, але захоплюватись кимось – це непогано. От я захоплююсь Мариною Бех. Треба ставити собі дуже високі цілі. Я, наприклад, завжди дітям кажу, що ставити треба дуже високі цілі. І якщо не досягнеш самої-самої високої, то досягнеш достатньо високої. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому мені настав час сказати вам до побачення. Зустрінемося завтра в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» о 19-й годині. Гарного всім вечора.